Це тайда, А, середню ще якусь. Нема у вас? Якщо тайда, то її треба пересаджувати в більшу ринку. Обов'язково рядом. Села Роста. А у вас нема маленьких? А по чому у вас ця махрова? 30 гривень. А яка вона? Невелика, 75 грамів. А коли добре, то в мене вже все проходило. Шумочек замер, мало написано, тоді не де таку зараз ціпляться. У нас не така ціна була, як у цьому. 100 гривень. Не знаю, що так довго не цвів. Якщо це не він, коротше, йде таке грубе ножка центральна. Доброго ранку. Домашні. Сьогодні ось про 15 штук взяла ця. Ці прошлий понеділок купили, цей понеділок. Ну вона з цього понеділка, оце з такого возу, тільки нормально. Вона береться, коли вона голодна. А ну ви пересідайте. Торгувати? Ні, Серег. А є у вас я? Так. Добре, як ви там Я...